Якщо Якщо нашій владі вдасться переконати наших партнерів в Європі і в Америці, що ті три умови, які були поставлені РНБО, а їх було три умови, це виконання першого і другого пункту мінських домовленостей, один з яких це припинення вогня, інший обмін полоненими, і третій пункт повернення підприємств будуть виконані, і цей тиск буде здійснюватися не тільки українською владою, а й нашими партнерами, тоді, звичайно, таке може відбутися. Я вам скажу, що моя позиція, ну, така. От Ігор тільки що сказав правильні речі про те, що люди, учасники бойових дій, дуже хочуть повернути полонених. І вони, як розуміли, так і намагалися це зробити. Одну з форм вони обрали блокаду. Але у блокади було два гасла. Одне гасло – це повернути полонених, і ми бачили це гасло. Друге – припинимо торгівлю на крові. Я хотів запитати у Ігоря. Ігор, якби повернули полонених, тоді б торгівля на крові можна було її проводити? Ні. Чого? Тому що насправді торгівлі не було. Було ввезення в Україну українського вугілля. Коли ми говоримо про те, що була контрабанда, були незаконні перевезення, да, вони безумовно були. На жаль, сьогодні можна говорити про те, що тіньовий сектор в Україні дуже великий працює. Але, як мені здається, і я вивчав досвід Ізраїля в цьому плані, завжди в Ізраїлі роблять так в стосунках з Палестиною, припустимо, як вигідно Ізраїлю. Якщо треба щось продавати, вони продають. Александр, там все не так просто. Я тоже готовился к этой программе. Там все не так просто. Еще раз, мы обязательно об этом чуть-чуть позже поговорим. Але я хотів сказати, що головна мета в будь-яких діях, які робить Україна, повинна була, якщо і це можливо, це повинно бути те, що принесе найбільше користі Україні. На жаль, та ситуація, в яку попала Україна сьогодні, в тому числі з введенням блокади, вона дуже складна для України, це справді, але я дуже сподіваюся, що вихід буде знайдений.